Друзі, ми обіцяли, що в особливий день, в день повний чудес, ми також будемо вас дивувати своїми особливими гостями. Сьогодні о 17:00 Святий Миколай у своїй традиційній резиденції буде приймати гостей. Уже дітки можуть сідати на коліна і розказувати свої бажання. Але Миколай встає раніше, значно раніше, тому що сьогодні особлива ніч. Він вже всю ніч працював і, незважаючи на те, знайшов хвилинку, аби завітати до нас у студію. Доброго ранку, Святий Миколаю! Доброго ранку, шановні дітки. А ви як себе поводили цілий рік? Вам краще знати. Ви ж володієте цією інформацією? Ну, ми інформацію, наші інсайдери нам доклали, але ми все-таки хочемо, як ви вважаєте. Я добре себе вів сьогодні. Я подарунок знайшла. Тобто, сьогодні подарунок знайшов, так, але... Дякую вам за це. Ну і перше питання, скажіть, будь ласка, от саме Святий Миколай, це для вас як робота, це покликання душі, чи що це для вас саме? Це місія особлива. Ну, зразу ви все таїнство, всю казковість. Ну, давайте так. Я Святий Миколай по житті. Так. Да. Так що будемо казати, що це... Дякую за всі подарунки. Да, да, да. Що я весь рік працюю, збираю інформацію, як хто себе веде, якщо є можливість, впливаю на тих діточок і не дуже діточок. Ну, такий, звичайно, самий напружений місяць, це грудень місяць, тоді вже, крім аналітичної обробки інформації, вже приходиться працювати і фізично, завітати. І мазолі на колінках натирати. І не тільки на колінках, кругом, і десь і лобом вдаритись, бо не дуже добре можна пройтися, десь когось, може, підштовхнути треба до якихось хороших справ. Або кінець року треба швиденько якісь ремонти, десь все позакінчувати. Так що працюємо так напружено. Класно. А от сьогодні, наприклад, відкривається резиденція. А як до вас, як зазвичай от проходить саме оцей прийом дітей? До вас підходять батьки, щось там з вами домовляються? Є таке? Чи що сказати дітям? Чи саме дітки приходять вже і ви вже батькам? Так, цікаво, чи дають батьки якісь консультації, да, і потім чи ви їх консультуєте? Передати? У нас повна імпровізація. Можете підійти. Можете не підійти, можете написати листа, можете відправити повідомлення. Будь ласка, ми раді всім можливостям, щоб батьки, діточки завітали до Миколая. Ми з ними поспілкувалися, тому що не саме головне подарунок, саме головне – це спілкування. Я вважаю, особливо спілкування батьків, рідних з дітьми. Ну, а вже Миколай – то якби та вершина цього дійства. Тобто це, як можна сказати, піраміда така, де Миколай, а внизу… Ну, в доброму сенсі піраміда. А потім батьки підходять до вас і запитують, а що він там, що просив? Ні, це тайна така покрита, тільки я і дитина. Ну, хіба що напишу. Да, ну, зараз ви знаєте, у нас є така різдвяна пошта, працює, до речі, вже вона... Розкажіть, як нею скористатися? Да, да. Скористатися, як в старі, як то кажуть, добрі часи, ідете, приходите, сідаєте, берете листівку. Це до вас на резиденцію? Ні, ця пошта в нас знаходиться біля нашої вежі. В цьому році, раніше вона була на Ліверпулі, тепер це площа Європейська. Там вона, я вважаю, що дуже добра локація, дуже хороше таке дійство. Тому що, знаєте, зараз ми всі привикли онлайн і онлайн. А це все ж таки якесь дотичне, я маю на увазі, спілкування. Звичайно, так. Да. От та от квиточка, я думаю, на якій буде зображене наше місто, якщо вона дійде. Я думаю, що наша Укрпошта спрацює і пошти всіх інших країн. А там прямо поштовий ящик стоїть? Звичайно. Все по-дорослому. Ага. Пишеш,
вітання, побажання, клеїться марочка, все, все як потрібно. Можна написати і передати прямо принесеними Миколаю вже своїми ніжками, а можна вже відправити послуга Укрпошти. Скажіть... І що частіше, хочу запитати, просять вінницькі моряки Миколая? Думки читаєш? Ну, я скажу так. Частіше просять здоров'я родині, щастя в країні, ну і, звичайно, і куклу Барбі, і куклу Лолу, і трансформери, і машинки, і зараз вже такі нас діти, сказати, просунуті, да? Так, українською так. Десь так, тому і різноманітні гаджети, навіть я іноді не зовсім розумію, тому я записую, що, да, бо там вже і марка, і які в нього можливості, і щоб там була сім-карта, і там, щоб флешку можна було вставити. В общем, вже, тобто вже... уточнюють все, аби Миколай нічого не пропустив, всі опції. Ага. Діти в нас зараз в цьому сенсі. Мені особливо подобається, коли приходять і я кажу, ну давайте зробимо фотографію на пам'ять. Ці дорослі поки з тим телефоном чи що в них там вихватив швиденько, отак треба працювати. Да, дітки в нас зараз чудові, прекрасні. Саме головне це, щоб батьки більше уваги своїм дітям. Батьки зайняті, забігані. Особливо зараз подивіться в транспорті. Як їдеш, в кращому випадку це посади дитину на місце. Не сяди сама, візьме на руки, а посади і цей гаджет в руки, і ця дитина їде. А я вважаю, що наше місто таке чудове, прекрасне, що навіть з вікна наших трамваїв, тролейбусів є на що подивитися, є чим пишатися і радіти. Я от міркувала, де проживає український святий Миколай? Якщо Санта-Клаус в Лапландії, то наш у Вінниці, виявляється? Ну, це лапландці придумали, що Санта-Клаус в Лапландії. Санта-Клаус – це той же самий святий Миколай. І я вважаю, що кожна країна, кожен нарід має право на те, щоб в його державі, там, в його якомусь районі був святий Миколай. У нас, кажуть, в Карпатах. Зараз я чув, там в Умані відкрили. Це дуже добре. Нехай буде кругом по всій державі. Я думаю, що я кругом встигну заскочити. А якщо буде там пустувати, то здам в найм і Санта-Клаусу, і Ніколасу, і як там. Аби було більше чудес. Так. Я думаю, вони простаювати не будуть резиденції. А можемо заінтерактивити зараз, питаю я. От я сяду вам на колінки, ви проведете зі мною бесіду. Як взагалі з дітьми у вас відбувається саме цей прийом? Скільки хвилинок взагалі оцей? Дитинка сидить у вас на коліна? Ну, я вам... Тут немає такого... Немає конвейера. Да. Я бачу, скільки людей там... Зазвичай на початку то там черги вистраюються. Звичайно, хочеться всіх прийняти, тому ми можемо зробити не тільки особисту, а загальну. Я з ними працюю, там співаємо пісеньки. Все професійно, все професійно у вас. Ну, маєте роки. Я до вас обов'язково зайду для того, щоб ми ще поспілкувалися. Боже, я чергу. Думала, що ти зараз будеш поститися на коліна. Я вже переймаюся. Я вам чесно скажу, час. Що колінки в мене для діточок і для дівчат, і для жіночок. І праве колінко це для незаміжніх, а ліве для заміжніх. Тому що можу сісти відразу на два. В перехідному періоді вона просто зараз. Святий Миколаю, як це, дідусю до вас звертатися? Хоча ви доволі так молодо виглядаєте, Миколай. Борода ще не сива. Маєте змогу запросити сьогодні всіх у свою резиденцію, трошки розповісти, наскільки буде казково. Так, саме свято розпочнеться
трішки не так, як в минулі роки. Якщо в минулі роки ми їхали по вулиці Соборній, десь там з району 17-ї школи від Макдональдса, я вітав вінничан, доїжджали до резиденції, там відбувалось дійство, то в цьому році я маю так скреативити, чи організатори мають. Да. І ми все дійство розпочнемо біля нашої вежі. Я вважаю це символом нашого міста. Тому якби от прибути я маю туди до вежі. Уже в спосіб, який я прибуду, ну, цікавий, так що я трошки вас заінтригую. Може, і на санчатах, але добиратися вони туди будуть не зовсім, скажімо так, традиційно дорогами і всім іншим. Там не пропустіть, аби побачити цю інтригу о 17:00. Не пропустіть. Там ми розпочнемо це дійство, і потім ходою я запрошую всіх, будь ласка, приєднуйтесь. Ми пройдемо вже до резиденції Миколая на Майдані Незалежності, і там також розпочнеться таке невеличке дійство. І, на жаль, сьогодні я діточок і дорослих приймати в резиденції не буду, тому що в мене ще є таке почесна місія. Ми маємо ще о 19-й годині запалити головну ялинку. Я також всіх запрошую, тому що мені потрібна ваша енергетика для того, щоб вона засяяла якраз вчасно і тими вогнями, якими треба. Так що о 16-й на вежі починаємо відкривати резиденцію, і потім о 19-й будемо запалювати вогні на нашій ялинці. Ми обов'язково прийдемо. А вже з 20-го числа, будь ласка, кожен день, в будні дні з 17-ї години до 21-ї години, а в святкові дні, вихідні, з 14-ї до 19-ї години. До якого січня? В січні завершується ваша місія? Моя місія завершується 29 грудня. А, грудня? Да. Угу. Ми традиційно зустрічаємо Санта-Клауса, мого, скажу, молодшого колегу. Молодшого колегу. І він починає своє дійство вже тоді. І делегуєте йому повноваження. І вже всіки він там витримає, скільки захоче. Будь ласка, резиденція відкрита у нас і після новорічних свят, на Різдво і так далі. Добре, приєднуємось сам до абсолютно всіх побажань вінничанам з новорічними святами. Сподіваюсь, ви запам'ятали і не пропустите це дійство, особливо зі своїми дітьми, адже діти, оце, повірте, запам'ятають дуже надовго.